Дехто не може насолодитися квітами, дехто не може поласувати смачненьким, а дехто навіть не знає, чого йому раптом стає зле. Може, це алергія? Саме про алергію ми поговоримо з Людмилою Поліщук, лікаркою-алергологінею, імунологінею. Доброго дня. Доброго дня, пані Людмило. То за якими ознаками, з якими симптомами можна запідозрити алергію? Ось наш лікарський анамнез, як алергологів, досить важливий саме в цьому плані. Тому що правильно, докладно зібравши анамнез, ми маємо дуже велику частину діагнозу, тому що симптоми алергії вони досить характерні для того чи іншого захворювання алергологічного. Це закладеність носа, виділення з носа, свербіж, очей носа, сльозотеча. Це може бути, наприклад, задишка, кашель. Це можуть бути різні шкірні прояви, наприклад, кропив'янка. Це можуть бути прояви з боку шлунково-кишкового тракту, з боку серцево-судинної системи. Тобто тут різні прояви в залежності від важкості, в залежності від того, на що пішла алергологічна реакція. Скажіть, будь ласка, чи може людина, коли ще легка стадія, зрозуміти, що щось не так? Чи треба вже оті серйозні симптоми, коли зовсім уже некомфортно себе людина відчуває? На мою думку, навіть при легких проявах алергії потрібно обов'язково звернутися. Чим раніше пацієнти звертаються до алерголога, тим краще ми можемо повпливати на подальшу долю таких людей. То алергічна реакція – це така гіперреакція імунної системи, але, тобто, це більше в молодих людей, але і в старших в будь-якому віці може з'явитися алергія. Знаєте, про причини виникнення люди, які недотичні до медицини, теж про це спілкуються і побутують певні міфи про причини алергії. Чи відомі вони вам? І розвійте їх, чи підтвердьте? Часто на прийомі пацієнти запитують, чи можна почистити печінку, це в лапках. Ну, це трошечки не в нашу сторону. Тобто алергічна реакція – це така гіперреакція імунної системи на нормальну речовину. Здебільшого це на повторне потрапляння нормальної речовини в організм. Це здебільшого речовини білкового походження. От на цьому ось етапі повторне потрапляння хотіла би так акцентувати трошечки, тому що наші пацієнти чомусь притримуються такої думки, що це обов'язково має бути, якщо алергічна реакція, то це на щось нове, на щось первинне, що вони от з'їли або ще які ліки вони випили. Але взагалі алергічна реакція це реакція на повторне потрапляння алергену в організм. Коли вона розвинеться, ніхто не може спрогнозувати, чи вона взагалі розвинеться в певного конкретного пацієнта, на що вона розвинеться. Тут важко сказати. Звичайно, є генетичні фактори, тобто алергічні захворювання це захворювання зі спадковою схильністю і плюс тригерні фактори, так як ми говоримо. Це може бути якийсь стрес, це може бути, наприклад, якесь захворювання. От, наприклад, після коронавірусу вперше людей виникала частенько алергія. Причина того, що у людини виникла алергія, от кажуть, у мене алергія на пил, на шерсть тварин, на певні запахи квітів тих же. А що тут відбувається? Це також і епідерміс тварин, і алергени клішів побутового пилу, і пилкові алергени. Це здебільшого білкові Такий речовини. білок. Так. І при потраплянні в організм відбувається синтез специфічних алергічних імуноглобулінів І до того чи іншого білка. Вони накопичуються на наших клітинах, в слизових, в різних органах, в шкірі, і при повторному потраплянні алергену в організм відбувається виявлення запальних маркерів і всі прояви клінічні. Чи можете ви назвати найпоширеніші алергени? В нашому регіоні це пилкові, ось дерева, трави, бур'яни. Дерева це здебільшого береза, віль, халіщина, трави це тимофіївка, вівсяниця, оці лугові трави, які є у нас повсюдно. Грістиця, тонконіг, бур'яни це амброзія, полин, лобода, соняшник. Ну, найбільше це амброзія, полин. Кліщі побутового пилу також, епідерміс тварин, здебільшого це кіт, собака, і грибкові алергени, кладоспоріум, альтернаріо, аспергілюс, пеніцилін. Ось найчастіші джерела, які в нас зустрічаються. Є, наприклад, такі білки запасу в насінні, в горіхах. От там
можуть бути серйозні наслідки, вплоть до анафілаксії. Якщо ми бачимо такі молекули, ми навіть пацієнтам радимо носити з собою шприц-ручку з адреналіном. Якщо вже в них була якась серйозна реакція, і ми бачимо ці білки запасу, наприклад, або парволюбоміни в рибі, то ми вже там робимо відповідні рішення. А чи існують якісь сезонні спалахи чи сезонні загострення? Звичайно. Якщо це, наприклад, дерева, то це квітень-травень. В будь-якому випадку це дуже залежить від певного конкретного сезону. Тобто, наскільки тепла весна, наскільки тепле літо, наскільки тепла осінь, наскільки там рання зима. Чи може людський організм реагувати відразу на кілька алергенів? Чи є один найбільш такий хижий? Здебільшого все ж таки нам зараз трапляються в практиці, тому що пацієнти, так як я вже сказала, не одразу звертаються до нас. Полісенсибілізовані пацієнти. Що це означає? Тобто вони реагують не на якесь одне джерело алергенів, а на декілька. Тобто це може бути поєднання кліщі побутового пилу і пилкові алергени в будь-яких комбінаціях. Або, наприклад, може бути вже набагато на кліщі, на пилкові, на грибкові і на епідермальні. Частенько таке буває. Як діагностика відбувається? Ми то виявляємо всі. Але лікувати, звичайно, от за допомогою методом специфічної імунотерапії легше, коли пацієнт моносенсибілізований. Тоді це набагато кращий буде ефект, ніж і простіше це лікувати. А як лікування відбувається? Спочатку ми докладно збираємо анамнез. Тобто ми вже певні люди от можуть навіть сказати число, коли в них, наприклад, почалися і коли закінчились симптоми. От ми тоді підозрюємо, це можуть бути дерева, або який це період, або це трави, або це бур'яни. Потім ми, відповідно до зібраного анамнезу, робимо спочатку нашкірні прик-тести. Це крок номер один. Це крок в нашій державі і за кордоном будь-де, це крок номер один в діагностиці алергії. Тобто, коли ми наносимо алергени на шкіру, подразнюємо в тих діляночках і через 20 хвилин ми вже оцінюємо. Якщо там трошечки набрякло, почервоніло, свербить, тобто це вже означає, що пішла реакція на той чи інший алерген. Якщо нам цього недостатньо, ми далі скеровуємо ще пацієнтів на визначення специфічних імуноглобулінів І до того чи іншого алергену в крові. Якщо це більш важчі випадки з харчовою алергією, з важкими реакціями, ми ще можемо призначати АЛЕКС – це молекулярний алергодіагностик. Це якась дороговартісна маніпуляція, процедура. Куди звертатися і як це зробити? Просто пацієнти, які мають симптоми, схожі на алергію, мають сімейного лікаря взяти направлення до алерголога. Ніяких до цього тестів не потрібно робити, тому що часом пацієнти приходять вже з такими дороговартісним обстеженням, а їх це зайве. Ми могли обійтися більш простішою діагностикою. Навіть нашкірними прик-тестами, які в нас безкоштовно, ми часом можемо обходитись повністю. На даний час це молекулярна алергодіагностика. Тобто ми можемо не просто подивитися, наприклад, що пацієнт має алергію там до яблука, наприклад, наш епідерміс кота, на будь-яке джерело алергенів, а до якої саме молекули він чутливий. І це нам, як алергологам, дає дуже багато інформації. Тобто є такі молекули, наприклад, в харчових алергенах, які руйнуються під дією температури. І ми рекомендуємо вживати, наприклад, ті ж самі яблука, вони мають такі молекули, називається це PR10 білок. При термічній обробці він руйнується, і пацієнти можуть собі вживати печене яблучко, наприклад, компоти, варення. А є інші молекули, там, які по-іншому називаються, це неспецифічні білки-переносники ліпідів. От якщо вони є, цим пацієнтам вже не можна вживати ні яблук ні в якому вигляді, ні в сирому, ні в вареному, тому що можуть бути серйозніші симптоми. Тобто, якщо є той PR10 білочок, навіть якщо пацієнти і з'їдять певну кількість яблука в сирому вигляді, вони не будуть мати таких серйозних наслідків. Це правда, що алергію можна вилікувати? Звичайно. Тому ми цим і займаємося. Кажуть, у мене алергія на шерсть домашніх тварин. Чи то собачки, чи то котика, які живуть в одній квартирі. Людина сумлінно іде, проводить це діагностування, проходить, і виявляється, що таки да. Що робити з домашніми улюбленцями? Раніше, коли я тільки вчилася, я думала, що це легко позбутися домашніх тварин. Ні. Тобто в нас в алергології дуже просто. Немає алерген, немає алергії. Тут із домашніми нашими улюбленцями також. Але повірте, що жоден мій пацієнт не віддав комусь домашню тварину.
Ми лікуємо методом алерген-специфічної імунотерапії, гіпоалергенний побут, звичайно, менше контактувати. Для котиків є спеціальні корма, які, коли котики їх споживають, вони менше синтезують отих алергенних молекул. От ФЛД-1 – це такий мажорний важливий алерген кота. От його набагато менше синтезується, коли коти споживають ось цей корм. Зараз у нас в Україні є така теж молекулярна алергодіагностика для тварин. Угу. А от для в чого Києві це? Вже, тому що тварини також мають алергії. От зараз вже ввезли, це зовсім недавно, вона вже в нас існує. Чи можете ви із своєї практики зробити висновок, як змінюється кількість алергіків? Значно збільшується. З кожним чим роком. Це пов'язано? Це і міжнародна статистика така, і наша українська. Звичайно, це пов'язано з хронічним стресом, особливо в нас зараз. Ще й стрес впливає на звичайно. Це, так? Це пов'язано з екологією, з харчуванням. Це пов'язано з тим, що порушений от той графік сну-відпочинку. Мають бути дозовані фізичні навантаження, відпочинок. Ось таким здоровий чином. Спосіб життя. Здоровий спосіб життя. Можливі наслідки, якщо на це не зважати, якось до цього ставитись несерйозно? Наслідки нас не дуже тішать, тому що пацієнти, які трошечки це все запускають, з часом вони з моносенсибілізованих стають полісенсибілізованих. Що це означає? От одразу не може бути сформована чутливість до багатьох алергенів. Зазвичай вона формується до чогось одного. Але якщо пацієнти на це не зважають, просто собі приймають симптоматичне лікування, з часом приєднується ще чутливість до ще різних джерел алергенів. І, відповідно, якщо пацієнт мав тільки алергію в березні, в квітні, в травні на дерево, він вже може бути мати її протягом року, якщо приєдналися кліщі побутового пилу, ті симптоми. Якщо цим трошечки так легковажити, все ж таки з кожним роком в більшості пацієнтів клінічні прояви ващають. Тобто, якщо це починається з якогось мінімального раніту, потім вже може під'єднатися задишка, кашель, тобто бронхіальна астма. Нашим глядачам побажаємо здоров'я, міцного, без алергії.